І як мінімум на пана Авакова вже давним-давно зареєстровано проєкт постанови в парламенті за підписами членів комітету по боротьбі з корупцією. Я також є співавтором цієї постанови. І ми вимагаємо її поставити в порядок дня на голосування. Цей міністр не виправдав довіри. Цей міністр дійсно є звинуваченим у корупції. Є доведені факти, які свідчать про те, що його дружина купила рюкзаки по 6 тисяч гривень для атошників, які досі не видані. За цією схемою відкрите кримінальне провадження. Але, на жаль, ми не побачили жодних результатів. І от пан Саакашвілі, я сподіваюся, що зараз присутній його заступник, що він дійсно звернеться в НАБУ з тими фактами, що він має. Ми звернемося в НАБУ з тими фактами, що ми маємо, в тому числі і по рюкзаках. І ми сподіваємося, що НАБУ дійсно продемонструє те, для чого його винаймало фактично суспільство. Да? Певні результати своєї роботи. І ми посадимо, і ми побачимо перших осіб, які понесуть відповідальність.